Вітаю глядачів на телеканалі АТВ. Сьогодні в нашій студії працює Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Микола Олексійович, я вас вітаю. Вітаю. Ну, та низка робочих візитів іноземних делегацій, послів і так далі от продовжується на цьому тижні. Зокрема, сьогодні в нашій області перебуває делегація проєкту «Юліт з Європою». І, зокрема, дуже цікава людина, спеціальний посланник уряду ФРН з питань реформування України в галузях врядування та децентралізації Георг Мільбранд. У вас була вже з ним зустріч зранку. Про що ви говорили, яка мета їхнього візиту? Ну, взагалі, Георг Мільбранд – це дуже цікава особистість. Він дійсно є спеціальний посланник уряду Федеративної Республіки Німеччина. І він був свого часу колишній прем'єр-міністр Саксонії. Людина дуже поважна, потужна, розумна. І мета його і його команди – це допомога Україні в реалізації реформ, наприклад, реформи децентралізації. І пов'язаний з ними медичною реформою і іншими реформами, які впроваджує уряд. І у нас була така тривала зустріч, дискусія, з ним були представники Європейського Союзу. І вони відмітили, що дійсно на Сумщині реформи розвиваються досить успішно. Не можна сказати, на жаль, це про там, економічні показники деякі, тому що там є у нас питання по заборгованості по заробітній платі, але їх цікавить саме ефективність роботи, вони визначають по реалізації реформи, це, мабуть, правильно. Візит їх на Сумщину не відпадковий, адже от Георг Мільбранд сприяє реформі децентралізації і зміцненню позиції місцевого самоврядування серед української еліти, в тому числі уряду України, Верховної Ради, тісно співпрацюючи з Мінрегіонбудом. Зокрема, він дуже зацікавлений в обміні думками з громадськістю, з лідерами громадської думки України і в тому числі в Сумській області. Тому, крім зустрічі зі мною, буде зустріч з деякими міськими головами, голови об'єднаних територіальних громад і так само з громадськими активістами. Вони хочуть скласти реальну картину, те, що відбувається в тому числі в нашій області. Крім того, слід зазначити, що пан Георг Мільбранд, він екс-член дорадчого комітету Deutsche Bank і член опікунської ради Інституту Макса Планка з фізики складних систем. Ну, це потужні люди, люди, які формують, в тому числі, політику західних країн, європейських країн щодо України. Підтримки України, розвитку, безумовно. Продовження реформ. Да. Ми говорили про реформування, про невідворотність реформ. У нас була дискусія щодо, чи вже пройшли ми точку неповернення в реформах. Тому, в принципі, я думаю, що дискусія була корисна для, і не лише для нас, а і для них так само. Вони відмітили те, що Сумська область займає гарні позиції по реформах. Зокрема, станом на 10 квітня ми є восьмими в рейтингу, який проводиться Мінрегіонбудом. Рейтинг, краще його назвати все-таки загальнодержавний моніторинг процесу децентралізації влади, реформування місцевого самоврядування. І ми ніколи не виходили за десятку. Тобто ми були там, шості, сьомі, восьмі, але далі не рухались в бік погіршення, а станом, знову таки, на 10 квітня за територією області, яка охоплена перспективним планом, ми займаємо друге місце. Наразі в області створено 36 об'єднаних територіальних громад, в 29 з них відбулися вже вибори, сформована влада. І нещодавно ЦВК призначила перші додаткові вибори в об'єднаних територіальних громадах по всій Україні, в тому числі і на Сумщині. Мова йде про ті громади, в яких вибори мали пройти вже в грудні місяці, але в зв'язку з тим, що був введений воєнний стан, ці вибори були призупинені. Да, і відповідно вибори депутатів і голів в Білопільській, Річківській, Синівській, Липово-Волинських ОТГ відбудуться 30 червня. Це також гарний показник. Я думаю, що ми побачимо знову-таки активність людей, а активність людей – це все завжди добре. Крім того, на цю дату призначені додаткові вибори депутатів до Краснопільської ОТГ, це в Тур'янівській сільській раді, і в Миколаївській, це Кровненська сільська рада. Справа в тому, що ці
селищні ради доєдналися пізніше до об'єднаних територіальних громад існуючих, і там необхідно провести додаткові вибори. На жаль, перші вибори в об'єднаних територіальних громадах, наприклад, Путильській міській ОТГ і додаткові вибори в Дубов'язівській ОТГ, не призначені ЦВК, в тому числі і тому, що є позов народного депутата Артема Вітко, згідно якого суд призупинив проведення виборів по цих громадах, бо там є якісь питання по прийняттю рішень з сільськими радами. Ну, це вже питання суду. Крім того, Сумською обласною державною адміністрацією надано позитивний висновок про добровільне приєднання Піщанської сільської ради Копаківського району міста Суми до Сумської міської територіальної громади. Таким чином ми будемо мати вже об'єднану територіальну громаду з центром в місті Суми. Це також, я думаю, прогресивний крок. І це, ну, показник, знову таки, ефективності проведення наших реформ, оскільки є бажання об'єднуватися, означає, що реформа діє. Ну і зрозуміло, що 21 квітня завершились найголовніші вибори в нашій державі. 31 березня був перший тур, 21 квітня був другий тур виборів. Фактично, ми вже знаємо ім'я переможця, тому що, ну, хоч ще ЦВК й не оголошували результати, але все очевидно. Як пройшло голосування на Сумщині, на ваш погляд, наскільки спрацювали в належній організації виборів і місцеві органи влади, і обласна адміністрація, і правоохоронні структури? Були спостерігачі, чи є якісь зауваження? Ми зустрічалися зі спостерігачами від іноземних представництв, від міжнародних організацій до проведення і першого туру, і між першим і другим туром. Зауважень по першому туру не було, я думаю, немає по другому туру. Загалом по Україні він пройшов нормально, спокійно, другий тур, і так само на Сумщині. Думаю, що і Сумщина, і Україна склала іспит на демократію. Ми побачили і сам процес проведення виборів без порушень, спокійний процес взагалі. І друге – це процес визнання переможеним в результаті виборів, те, що президент Петро Порошенко визнав результат виборів і привітав нашого майбутнього президента Володимира Олександровича Зеленського з перемогою. Це і говорить про те, що Україна досягла рівня демократії. Навіть сьогодні іноземні наші колеги сказали, що це, ну, дуже класний показник, навіть не, на який багато хто не сподівався, що... Ну, західні після... політики також були певною мірою в шоці, що в Україні от таке можливе. Так, позитивно, і це говорить про те, що якраз за ці останні 5 років в Україні сформована вже така атмосфера і в суспільстві, і в політикумі, коли влада має передаватися демократично, без там різних там ухилянь, затягувань і так далі. Бо багато хто там казав, що то і воєнний стан буде введено, і вибори перенесуть, і так далі. Все відбулося демократично, це найголовніше. Який би не був вибір народу, його слід прийняти, визнати, подобається кому чи не подобається. Має бути ротація влади, ви знаєте, я завжди був прихильником того, що це має відбуватися. Звісно, будуть зміни і по президентській вертикалі в Сумській області, будуть, це стосується і обласного рівня, і районних рівнів. Безумовно, ми маємо пам'ятати, що у нас парламентсько-президентська республіка, але я сподіваюся, що процес формування обласної адміністрації, там, нового голови, голів районної державної адміністрації, він відбудеться досить швидко, але, знову-таки, це залежить від доброї волі президента і уряду, від їх, ну, нового президента і їх взаємодії. Згідно закону, як ви знаєте, голова обласної державної адміністрації має написати заяву в будь-якому випадку після інаугурації. Можна це і зараз зробити, там, де голови це обласних адміністрацій самі визначаються, це їх там добра воля. Да? Ну, Львівський вже написав. Львівський, там, Миколаївський, кажуть, що Москаль вже написав. Ну, зрозуміло, можуть бути емоції, але є поняття так, безперервні слади, і треба зрозуміти, що, ну, є ще пасхальні свята, є і так далі. Треба зараз дуже багато питань, які і треба тримати ситуацію на пульсі, потім демократично так само. Ну, якщо державна людина, ви маєте залишатись на посаді до моменту, коли... Це особисто, хтось особисто має визначати сам для себе, але відповідно, це нормальний демократичний процес, і так само треба спокійно передати повноваження там іншій посадовій особі, яка прийде на це місце. Тому все нормально, треба працювати. Я впевнений в тому, що українці є люди патріотичні. Вибори показали, що українці хочуть змін.
І цілком справедливо, що буде сформовані нові, ну, нові команди. Нові команди, які будуть працювати. Безумовно, слід їм десь допомогти, спокійно сказати про поділитися досвідом, якщо це буде потрібно. Тому все відбувається. Головне, що все відбувається демократично. Правоохоронці спрацювали досить потужно. Я хотів би подякувати і головному управлінню національної поліції, і Служби безпеки, і органам Державної служби надзвичайних ситуацій. Всі були, спрацювали, я думаю, що на відміну. Безумовно, були і повідомлення про порушення, було зареєстровано 43 повідомлення про можливі порушення, 27 з ним тривають, вже проведені там процесуальні відповідні дії, рішення, а по іншим перевірки ще тривають, але таких зухвалих там, ну, порушень, які підтягнули там якісь кримінальні наслідки, їх, слава Богу, на Сумщині немає. Найбільша кількість повідомлень надійшла з міста Суми, це близько 40%, і 13% з Конотопу. Все інше було у меншому обсязі по різних там районах, містах, селах і селищах нашої області. Ну, якщо брати структуру повідомлень, то кожне восьме з цих повідомлень було з приводу незаконної агітації. У 9 випадках випадків, коли громадяни намагалися проголосувати без пред'явлення паспорту. Ну, інші там пошкодження бюлетенів були, ну, спроби внесення бюлетенів за межі дільниці, та і в Сумах, і в Тростянці. Ну, була фото-відеофіксація, там, деяких там. Та ще заборонена законом. Хтось намагався. Да. Ну, насправді, заборонена законом, нема такого, щоб ти можеш це робити, просто різне трактувати. Ти не можеш це, скажімо так, передавати цю інформацію комусь іншому. Тому що це вже порушення таємниці голосування. Це оце правда. А те, що ти для себе там помітку якусь зробив і так далі, це твої справи. Ну, це вже питання трактування закону, неважливо. Порушення, зафіксовані, є звернення, там нехай поліція розбирається. Тому я хотів би подякувати всім за організацію виборів і керівникам органів місцевого самоврядування, органів державної влади, за те, що все було, відбулося спокійно, нормально. І висока явка показала, що люди зацікавлені в майбутньому України. Майже 63% по Сумщині, 62,85% від загальної кількості виборців. Ну, це ми йшли на рівні України. Ну, це так, на рівні України. Ну, і це майже і на рівні майже першого туру. Тому слід сказати, що найбільш активним такий був 161 округ, який до кінця проходження виборчої кампанії і виборчого процесу отримав лідуючу позицію. От Липоводолинський район 68%, Новигайський 67,7%, Роменський 65,3%. Ну, такі активні люди, це так само дуже приємно. Молодці. Микола Молодці, Олексійович, да. Дуже важливе питання для державного управління, для України, яка і знаходиться на етапі реформ, і все-таки знаходиться в стані війни. Дуже важлива, скажімо так, кадрова політика. Да? От сьогодні, відповідно до закону, ви маєте написати заяву про складення своїх повноважень голови адміністрації, але все-таки, як людина вже досвідчена, напевно ж, ви маєте залишатись, да, в політиці, мені здається, чи в управлінні. Чи є якісь плани, да, вже у вас? Чи може вже пропозиції якісь є? Є пропозиції, але я хотів би поки що утриматися від коментарів. Мені дійсно запропонували вже іншу роботу в місті Києві, тому там в центральних органах влади, а там як воно станеться, побачимо. Я обдумую пропозиції. Є пропозиції і по освітній лінії, є пропозиції там по бізнесовій лінії. Я поки що щодо роботи. Тому я поки що утримуюсь і ще для себе визначаюся. Головне, що за цей період, коли я був головою обласної ради, це починаючи з кінця лютого 2014 року і потім головою обласної адміністрації, починаючи з початку 2015 року, були, безумовно, і важкі часи, були і перемоги, були і зради, як кажуть, було все. Це цікавий період в моєму житті особистому. А там, я думаю, що те, що ми змогли на Сумщині все-таки зробити так, щоб у нас не було таких великих потрясінь,
І в 2014 році утримали ситуацію, і потім, не дивлячись на те, що складна ситуація соціально-економічна, особливо є дуже багато в мене питань по тому, чому Сумщина не отримала там достатньої допомоги з боку центральних органів влади, таке, там по прикордонним районах, по дуже багатьох позиціях. Є за що я вдячний дуже сильно і президенту діючому, і уряду за підтримку. Є питання в мене, це яке були, це Сумське НВО, завод імені Фрунзе, да, який фактично був такими нерозумними діями певних посадових осіб національних компаній, акціонерних компаній. Угу. Тому я кажу прямо, це НАК «Нафтогаз», да, доведений до такого стану, коли просто люди почали звільнятися, виникла заборгованість, хоча, чесно, завод виграв тендер, і я вважаю, що треба було цей тендер акцептувати. І зараз, і тим більше, що я виявився правий, коли казав, що оцей весь бред, який ці керівники з мільйонними зарплатами щомісячними казали про те, що не треба взагалі проекції реалізовувати, а це, я нагадую, угу, ремонт газокомпресорних станцій, так, в бік туди Одеси, на південь нашої країни, сказали, що Північний потік вже запрацює у 2018 році. Як я і казав, що цього не станеться. Вже 19 рік, а цей південний потік не працює. І Туреччина з Росії за цей час все-таки не домовились, і це не відбулося. Тому просто суто була, я вважаю, це зрада національних інтересів, інтересів нашої області і нашого виробника, і людей, які живуть на території. Тому що це замовлення, там майже 4 мільярди гривень, дозволило б, відповідно, нормально працювати колективу. Да. Ну, це питання, на жаль, закрито, але те, що зараз повернувся на завод Володимир Матвійович Лук'яненко, це дає шанси, і ми активно співпрацюємо зараз там по тих і по боргах, і по тих питаннях, які залежать від нас, в тому, від обласної державної адміністрації там, і від відповідних там, міністерств, ну, з якими ми взаємодіємо і координуємо свою діяльність. Це всі питання ми вирішуємо, я в постійному контакті. Угу. Головне, що Сумщина, на Сумщині був мир, і я не знаю, хто там буде відповідно. Там, наприкінці травня, бо на початку червня вже буде керувати областю, да, призначений, або там тимчасово виконуючий обов'язки, ми цього не знаємо. Щоб працювали ще краще, і щоб область наша все-таки розвивалася, це дуже важливо. Тим більше є дуже гарний заділ, я би сказав, да? Є зараз якраз підвищений інтерес до Сумської області. Ви бачите, по німецькому бізнесу, наприклад, і по візитам, зараз вони досить налаштовані гарно, бо є таке сприятливе середовище для ведення бізнесу. І прикордонний статус вже перестає лякати, тому що побачили, що все одно розвиток іде. Ну і велика подяка нашим підприємцям, інвесторам, які показали, що на Сумщині можна працювати. Я кажу і про рух по компанії технології «Галапак», і про інших, і про індусів, і про «Кусумфарм», про керамею і так далі. Про дуже багато підприємств. Єдине, що б мені хотілося, все таки, щоб ми вірили в себе, вірили в те, що і напередодні пасхальних свят, да, хотів би побажати всім нам миру, злагоди, щоб святе Воскресіння Христове принесло нам наперед усе мир і в наших родинах, в наших душах, в нашій країні. І щоб ми зрозуміли, що лише об'єднавши зусилля, ми можемо зробити нашу країну, нашу область, наше місто успішними. І кожному мешканцю нашої області я хотів би подякувати і сказати, що всі ці майже 5,5 роки ми були разом, працювали і я вдячний кожному, хто працював разом зі мною і хто робив свій внесок в розвиток нашої області. Нашим родинам, всім мешканцям Сумщини щастя, здоров'я, любові, спокою і всього свого самого найкращого. Згадаю зараз слова Ліни Костенко, і кожен фініш – це, по суті, старт. Микола Олексійович, з вами дійсно ми пройшли великий шлях.
Сьогодні якби Україна відкриває нову сторінку своєї історії, але емоції влягаються, і ми продовжуємо працювати. Так. Я дуже бажаю вам успіху у вашій подальшій роботі і думаю, що якщо буде така можливість, ви в Сумщині будете допомагати. Обов'язково. Дуже дякую. З задоволенням. Дякую. Дякую нашим глядачам за те, що дивились нашу розмову. Всіх також із пасхальними святами вітаю. Від імені колективу телеканалу ОТВ залишайтесь з нами.